Моє шанування, ви на ютуб-каналі Львів Медіа. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на масовану атаку нашої країни. Зокрема, ранковий обстріл України – один із найбільших комбінованих ударів Російської Федерації, сказав президент України. На жаль, маємо влучання і на території Львівської області. Про це заявив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Більше по ситуації в регіоні поговоримо з Андрієм Годиком, першим заступником голови Львівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, слава Україні! Героям слава! Пане Андрію, що відомо станом на зараз після масованої атаки, яку пережила Львівщина? Великий жаль, Львівщина, як і багато інших областей нашої держави, зазнали масованого ракетного удару. Акцентом і цілями були це об'єкти енергетичної інфраструктури. Об'єктів було декілька. Це в сфері електропостачання і газопостачання. Різні рівні ушкоджень вказаних об'єктів. На даний момент проводяться невідкладні дії нашими надзвичайниками та слідчими органами. З позитиву, якщо такого, якщо можна виділити, це те, що за результатами ранкової атаки немає потерпілих серед цивільного населення. Це вже великий-великий плюс. Якщо ми говоримо, крім цього, внаслідок ракетного обстрілу було тимчасове відімкнення електропостачання на окремих територіях, зокрема частини міста Львова. Проте нашими енергетиками оперативно проводяться заходи щодо відновлення електропостачання повністю у Львівській області. Проте треба чітко розуміти, що енергосистема вона об'єднана, і це залежить від багатьох факторів, не тільки від Львівської області, а загалом від стабільності енергосистеми нашої держави. Я з вашого дозволу додам інформацію, що зараз графіки аварійних відключень не діють, тобто світло можуть вимкнути в будь-який момент, і це пов'язано з тим, що ворог атакував енергосистему по всій Україні. Це для того, щоб люди орієнтувалися, і заклик від комунальних служб не користуватися по можливості ліфтом. Пане Андрію, якщо можна, додайте, будь ласка, якщо маєте що. Дійсно, на даний момент поки що графіки не застосовані, але ми очікуємо команд диспетчера, знову ж таки, як ви правильно зазначили, в залежності від загалом енергетичної ситуації в державі. Це можуть бути як графіки аварійних відключень, так і застосування графіків погодинних відключень, в яких не було декілька крайніх днів. Пане Андрію, чи вже відомо, що саме влучило в об'єкти інфраструктури у Львівській області? Це ракети, це кінжал безпосередньо, чи це дрони? Що завдало найбільше шкоди? Справді інформація уточнюється. Так я зазначав, працюють слідчі оперативні підрозділи, оскільки в повітряному просторі над Львівською областю були фактично майже всі види озброєння ворогу, як БПЛА, так і ракети різних типів. Тому тільки після закінчення первинних слідчих оперативних заходів можна буде сказати про типи обладнання, які застосовувалися детально по кожному конкретному об'єкту. Станом на зараз, я так розумію, ще не можемо сказати, скільки вдалося збити ворожих літальних об'єктів, а скільки потрапили в ціль. Це дійсно інформація уточнюється, тому що активно працювали наші сили протиповітряної оборони, багато роботи виконувалося, але можна дійсно буде сказати після детального аналізу і ураження по об'єктів і фактично виявлення уламків вже збитих об'єктів. Тому ця деталь, інформація буде згодом. Ви не називаєте об'єкти критичної інфраструктури, куди поцілив противник, але з моніторингових чатів було видно, куди летіли, зокрема, Стрий. Чи ми можемо зробити такий висновок, сказати, що вони знову цілили в газове родовище в Стрию? Скажімо так, об'єкти газопостачання і газосховища завжди, по крайній мірі, крайній рік були під особливим прицілом ворога. Скажіть, ми можемо з вами зараз говорити про те, як убезпечуємо від російських атак наші енергооб'єкти, зокрема в нашому регіоні, в нашій області? Насправді ця робота ведеться вже третій рік, починаючи від повномасштабного вторгнення з 22-го року. Два основних елементи. Один залежить безпосередньо, в тому числі, від місцевої влади і, перш за все, операторів об'єктів критичної інфраструктури. Мова йде саме про пасивний захист. Це є фізичний захист об'єктів різними типами захисту, починаючи від габіонів, бігбегів до більш
високонадійного інженерного захисту. Ну і знову ж таки інше, це питання наших військових, це активний протиповітряний захист застосуванням різного виду озброєння. Тобто системи протиповітряної оборони в регіоні є? Точно є, але давайте без конкретики. Зрозуміло. Пане Андрію, насправді, на щастя, те, що обійшлося без людських жертв, люди, це, зокрема, в нашому регіоні, але ми співчуваємо іншим областям, де, на жаль, є загиблі, і де є влучання в житлові будинки. Пане Андрію, ваші прогнози, наскільки можна буде відновити завдані пошкодження, в який час? Я розумію, що ще зараз оцінюються збитки, але... Тільки після того, як відпрацюють надзвичайники, відпрацюють слідчо-оперативні підрозділи енергетики, розпочнуть відновлення безпосередньо вражених об'єктів. За результатами цього можна буде встановити характер пошкоджень і чи підлягають ті об'єкти до свого первинного функціонального стану. Тому на даний момент зараз говорити і прогнозувати щось дійсно діло невдячне, але щиро надіємося на фаховість і професіоналізм наших енергетиків. Чи ще зарано робити такий висновок, що це найбільша атака на енергосистему Львівщини? Насправді ми ще не підводили певних підсумків по кількості повітряних цілей, на які повинні були реагувати, але так попереднє оціночне бачення, що дійсно це одна із найбільших. Пане Андрію, я вам дякую за те, що ви оперативно змогли вийти в ефір і розказати ситуацію з перших уст. Я розумію, що ще дуже багато є уточнень, тому що працюють правоохоронні органи і відповідні структури теж на місцях. Але важливо, аби інформацію отримували із достовірних джерел і люди не піддавалися паніці. Пане Андрію, я вам дякую. Андрій Годик, перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації, говорили про наслідки для Львівської області після масованого ракетного обстрілу Російської Федерації. Пане Андрію, дякую та тримаємося.